1696 році Лейбніц, він вже записує це число як, тобто пі на 4 дорівнює 1 ділено на 1 мінус 1 третя плюс 1 п'ята мінус 1 сьома і так далі. Наприклад, у Абеля, норвежського математика початку 19 століття, 0 він записував таким чином. Одиниця в степені n, двойка в степені n, плюс тройка в степені n, і мінус 4 в степені n і так далі. Тобто от ми бачимо таку, можна сказати, сагу про 0. 0 виявляється, колись був одиницею. От. Але злі сили, як ми бачимо, потихеньку, і його, скажімо так, силу забрали, і він став нулем. От. Скажімо так, десь між добром і злом. От. Тому, скажімо так, в принципі, непротивлення злу, математично це означає, що ніколи не боріться з нулем. Сума ряду не може бути строго визначена, але сам ряд, він знаходиться в основі поняття функції. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, що ми при пошуку диференціала ми користувалися середнім і методом Хорд, то дві точки нескінченно наближувалися одна до одної, кінець кінцем перетворювалися в одну, яка фактично і була дотичною. Скласти в ряд можна не тільки число, а можна і функцію. Для вирішення задач, пошуку похідної і первісної, Ньютон розкладав функції, функції самі, вони, скажімо так, складні і страшні, він їх розкладав на ряд, на степенні ряди. І, як кажуть, розділяє властвуй, тобто він отримував нескінченну кількість простих виразів, які можна було диференціювати для вичислення похідної функції. Тобто це був такий нескінченний ряд, а нульове додати а1х, додати а2х квадрат, АН, ХН. От. По суті, ми маємо такий поліномінальна така інтерполяція. Тобто, наприклад, функцію 1 поділити 1 на 1 на х. Цю функцію він записував як 1 мінус х плюс х квадрат мінус х куб. І це буде мінус 1 в степені n на х в степені n. Вперше такий вираз розклав в ряд Нікола Меркатор в 1665 році. Але він тоді шукав натуральний логарифм. Тобто ми знаємо, що натуральний логарифм від одиниці плюс х дорівнює одиниця плюс х. От, він шукав. А Ньютон використав цю формулу для такого загального методу. Тут є обмеження, що треба брати тільки значення, які менше одиниці. От, якщо буде більше одиниці, то ряд не буде сходитися до того значення. Сюди підставити, наприклад, 0,5, тоді в нас буде одиниця плюс 0,5, а тут у нас буде дорівнювати одиниця мінус 0,5, мінус 0,5 в квадраті і мінус 0,5 кубі. О, тобто, якщо ми намалюємо графік, от, то у нас будуть числа одиниця,
Далі в нас буде 0,5. Далі в нас значення буде 0,75. Далі в нас значення буде 0,625. І таким чином ряд буде сходитися в околиці значення 0,66. А це фактично 2/3. Цей вираз Ньютон почленно диференціював. Тобто, якщо в нас 1 плюс х – це похідна, то у нас тут виходить 0, тут у нас виходить 1, тут у нас виходить 2х, тут у нас виходить 3х квадрат, і тут і так далі. І так далі. І кінець кінцем у нас цей вираз дорівнює мінус 1 поділена на 1 плюс х квадрат. От таким чином Ньютон використовував ряди для обчислення похідної такої форми. В 1715 році англійський математик Брукс Тейлор, учень Ньютона, знайшов універсальну формулу, за якою можна було розкласти в ряд будь-яку функцію. Тобто цей розклад по степенним многочленам А1х додати А2х квадрат плюс А3х в кубі і так далі. Він це записав таким чином, що f від x дорівнює f від нуля. І замість оцих коефіцієнтів він писав, вже були тоді поняття похідної, через те він писав от таким чином. 1 факторіал помножити. Замість А2 він писав друга похідна функції. І плюс F третя похідна. І куб. Тобто ми бачимо, що з допомогою похідної можна було виразити оці коефіцієнти. Якщо функція має похідні до n першого порядку на якомусь проміжку AB, то ця формула може бути також записана таким чином. Що f від B дорівнює f від A додати f' від A на 1' B мінус A плюс f2 f від A 2 B мінус A в квадраті і так далі. І загальний член буде виглядати таким чином. F від n від A поділено на n факторіал b мінус a степені n і плюс ще так званий остаточний член, тобто його остаток, скажімо. Задачу це по траєкторії ракети нам потрібно вичислити або космічного якогось тіла. Допустимо, що графік його буде такий, що y дорівнює логарифм 1 плюс x. І ряд Тейлора для цієї функції буде виглядати десь приблизно так. Логарифм натуральний 1 плюс x приблизно дорівнює x мінус
одна друга х квадрат плюс, плюс одна третя х кубі. Наприклад, вона десь функція от десь приблизно така, то кожен член цього ряду, чим більше їх, тим краще він описує цю функцію. Тобто, якщо у нас тільки х, то от приблизно таке наближення – це функція y дорівнює х. Якщо це вже друга функція, то це буде парабола, це парабола х мінус 1 друга х квадрат. Якщо це вже вічна, вона буде десь приблизно отак, і десь приблизно отак, вона буде відповідати вже формулі плюс 1 третя х куб. От таке наближення. Для того, щоб збільшити точність такого наближення, ну, наприклад, до 10 в мінус 5 степені, для цього потрібно приблизно 20 тисяч таких наближень. А це означає, що треба 20 тисяч членів оцього ряду, які забезпечать максимальне наближення до цієї кривої. Ми беремо синус x, тобто вона у нас, хай вона отак от у нас іде, так? Періодична функція. І в нас є косинус х. Косинус х, вона у нас йде в противофазі. Тобто там у нас 0, тут у нас навпаки, тут у нас буде 0. От десь приблизно ось таким чином. От, рухається вона десь отак. Так приблизно. Ну і так далі. От, тобто синус і косинус. Тобто ми бачимо, що коли синус росте, косинус падає. Оця особливість така елементарних тригонометричних функцій. Тригонометричних функцій зручно описувати гармонійні коливання. Що таке гармонійні коливання? Це, наприклад, рівномірний рух по колу і його проекція. Його проекція дає от таку от синусоїду. Тобто тіло рухається рівномірно по кругу, а його проекція дає нам отакий закон руху. Проекцію цього руху. Так? Слідуючий, це коли на пружині у нас груз, жорсткість пружини описується законом Гука. І теж, коли вона буде коливатися в нас, то функція теж буде мати такий вигляд синусоїди. Ми вирішували таку задачу, що коли в нас є коливальна система і зусилля пропорційне відстані, відхилення цього грузу, то рішенням цього рівняння є синусоїдальна оця функція. Тригонометричні функції ввів в обіг, математичний обіг, такий математик Бернуллі в 1753 році. Причому він вивчав коливання струни і знайшов таку залежність, що якщо у нас є закріплена на кінцях струна, то ті частоти, які вміщуються пропорційно на струні, які дають звук у нас, так, вони пропорційні числам 1, 2, 3 і так далі. Тобто це й були названі гармонійні коливання, тобто коливання музикальних таких рядів. Це стосувалося і струни, і стосувалося повітряної труби там, в органах.